Вітаю всіх на телеканалі «Вітер». Мене звати Вадим Мурований. В ефірі «Нові правила». Нові правила нашого життя. Життя, до якого українці звикають, сприймають його, підлаштовуються, реагують якимось іншим чином. І сьогодні в «Нових правилах» ми хотіли би поговорити про культурну сферу. Особливо враховуючи минулотижневий інформпривід у вигляді 140-річчя театру Корифеїв. Ми, чесно кажучи, хотіли записати цю програму минулого тижня, в нас не вийшло. І я думаю, що це навіть пішло в плюс, тому що ми все подивилися, побачили, що і як. Можливо, сьогодні це теж буде якось стосуватися нашої теми. Тема сьогоднішньої програми – основна функція театру під час війни. Виховна чи розважальна? Я представляю вам гостей нашого сьогоднішнього ефіру. Сергій Компанієць, головний режисер фестивалю «Кропивницький» та «Вересфест». І позиція Сергія Васильовича, що театр все ж таки має виховувати, так? Якщо коротко відповідати на питання, то так. Вибираючи, я вибираю виховну функцію театру. І Роман Бутовський, я вдячний вам обох, що прийшли. Роман Бутовський, головний режисер муніципального сучасного театру «Сатири». І може тому, а може і взагалі. Роман за те, що театр має все ж таки розважати. Стосовно моєї особистої думки, що має робити театр, ми поговоримо. А назва нашого театру говорить за те, чим ми займаємось безпосередньо. Якщо це сатира, то, мабуть, розважаємо. Я теж до цієї, та і Сергій теж до цієї царини колись мали відношення як КВНщики. Да, все ж таки нас навчали, що сатира – це не просто гумор, який сміється над усім. Сатира – це все ж таки дуже виконує свою соціальну, в тому числі, функцію. Тому я думаю, що тут і виховна функція також є. Будемо її шукати сьогодні. Перш ніж почнемо про результати опитування, яке ми проводили в соціальних мережах і на різних наших платформах, 60% опитаних вважає, що театр має виховувати. Аж 40% учасників опитування хочуть, щоб театр розважав. Будемо шукати консенсус. Сергій Васильович, скажи, будь ласка, от війна, зрозуміло, обставини, в яких більшість населення нашої країни ніколи не було, і театр, звичайно, що не може, напевно, залишитися той самий. Як він має змінитися? Що він, чому він, як він має виховувати? Ну, я сказав, що кілька рівнів є. Я хотів би все-таки почати з теми розважальної, ту, яку ти сказав, про те, що, наприклад, той же гумор, він же не тільки розважає. І там Михайло Жванецький, він же повчає більше, чим і виховує, мабуть, більше, чим просто розважає. І це по-перше. Ну, багато, мабуть, хто скаже, що да, під час війни, в тому числі, театр має таку функцію розважальну, і він відволікає від буденності якоїсь. Але насправді, коли я вибираю виставу, я не вибираю жанр вистави. Я вибираю театр, я вибираю режисера, я вибираю магію театру, рівень якийсь, якість. І для мене, наприклад, взяти, наприклад, якщо там, я можу піти на ляльковий театр, да? Якщо це театр «Люди і ляльки», тому що пан Олекса Кравчук – це рівень. Або, наприклад, я можу піти на сучасний балет, тому що там «Раду Поклітару» і київський модерн балет – це якість. І саме це є жанром, тому що Уривський, «Раду Поклітару», там Стас Жирков. Це жанр. Я дивлюся на афішу, і я бачу там жанр вистави. Це прізвище режисера. Слухай, ну у тебе дуже своєрідний підхід, звичайно, бо ти знаєш цих людей, ти знаєш їх творчість, вивчав, десь читав якусь, ну, можливо, ти просто знаходишся в контексті всього цього. Може, я помиляюся, давай у Романа запитаємо, але більшість людей дивиться на афішу і, напевно, якщо він вибирає не конкретний, там, конкретну п'єсу, конкретний спектакль, то він іде на якісь знайомі обличчя, чи не так? На цьому ж вся антреприза побудована, так? Що портрет Сумської на афіші, щоб там не було, всі підуть. Так, більшою мірою. На антрепризи всі побудовані на особистості. Да? Не місце красить людину, людина – місце. Да? І тут можна сперечатися, якщо ми бачимо Олю Сумську на афіші, то всі йдуть, але, мабуть, один раз. Тому що, якщо подивитися цю виставу, по суті, і режисерське рішення, і взагалі бачення Булгакова,
то воно нівелюється і далі воно вже стає не таке вже цікаве. Тому Сергій Васильович має рацію, тому що перш за все, все ж таки режисер і підхід, якщо ми говоримо про тих, кого ви перерахували, то це, мабуть, я б сказав би, що це вже диктат. Ці люди, вони мають повне право, в принципі, диктувати, що дивитися, і поціновувачі, вони вже обирають для себе, якщо то Жарков, то Жарков. Я також дуже люблю роботи Стаса і Тамари Трунової. Стосовно того, що афіша і що там написано, то, в принципі, є театри, де на афішах майже нічого не написано. Якийсь там лейбл або от іменно театру. І люди знають, що це за театр. Тому театри мають працювати на, скажімо, на себе, на свій бренд. І тоді вже глядач оцінює, куди йому йти і що обирати. Я підтримую думку, ну, я продовжу. Да, у нас не така вже велика суперечка. В тому плані, що от Роман згадав Тому Трунову, я наведу такий приклад. Вона зробила виставу по безприданниці. І там був оригінальний текст в цій виставі. Але те, що відбувалося на сцені, це була така феєрія, що Островському навіть не снилося. Перекидався б там? Ну, мабуть. Або минулорічний приклад, коли в Одеському театрі імені Василька, да, Макс Голенко зробив «Собаче серце». І це теж була така сучасна вистава про сьогодення. Вона була розрахована на глядача, який підготовлений, який ерундований. Вона не тільки розважала, вона його повчала, вона його спонукала до якихось дій, до якихось думок. До «Собачого серця» взагалі, я потім розкажу свої враження від дуже цікавих там постановок, які на мене справили. Ми тут шукали синонім, в українській не знайшли. Неізгладімоє впечатлення на мене стало, до речі, про Булакова саме. От що може, якщо про виховну функцію, да, виховна функція тих же там літературних, чудових літературних творів, що може змінитися від постановки? От, да, є режисер. Ми розуміємо, коли ми бачимо на афіші Тарантіно, ми десь там плюс-мінус розуміємо, що це буде, правильно? Що може бути? Як свою виховну там якусь функцію або роль більше може виконати той чи інший режисер, там, наприклад, скажи? Ну, дивись, мені для мене важливо, куди рухається театр. А рухатися він повинен в сторону мистецтва, а не спекуляції. Оце головне. Якщо ми говоримо про виховну функцію, наприклад, я беру дві вистави, два театри. Да? Це вистава про творчість і життя Василя Стуса. Ну, начебто дуже виховна така функція. Але в одному випадку я бачу виставу, до речі, це була вистава Донецького драматичного театру, який з Маріуполя, який був представлений у нас на цьогорічних самоцвітах вересневих. І я бачу там мистецтво. Я бачу, що там театр рухається в бік мистецтва, створює мистецтво. З іншого боку, я бачу виставу іншого театру, не буду називати його звідки, але це була спекуляція, ну, чистої води. І ми бачимо два різні підходи до виховної функції. З одного боку, коли це творить митець, а з іншого боку, коли це творить містифікатор. Зовсім інший підход до виховної роботи. Ну, а хто здатен відрізнити одне від одного? Я впевнений, що там 90% глядачів, отак як ти, не розділили. Це одне, це дуже велика проблема, про яку... Виховання, так? Виховання смаку. Ерудиція. У нас, на жаль, дуже велика проблема з цим. У нас немає експертного середовища в Україні взагалі. У нас глядач, прямо скажемо, ну, досить непідготовлений. Але це окрема взагалі тема. Ну, глядач, він непідготовлений, я більше б сказав би, не вихований. І ця функція якраз і лягає на той театр. Тому що дуже багато режисерів в Україні, і вони говорять, що глядач диктує театру, що ставити і що показувати. Я з цим абсолютно не згоден, тому що театр має диктувати глядачу, що дивитись. В цьому і полягає його функція, і виховна, і розважальна. Хоча тут виокремлювати розважальну окремо від виховної, в принципі, і не можна, тому що можна і виховувати розважаючи,
і можна розважати, виховуючи. Сергій Васильович згадав театр Донецький і виставу про стусу, про стуса. Подивившись цю виставу, я все ж таки зрозумів одну річ. Якби цю виставу ставили, мабуть, з 91-го року в Донецькому театрі, можливо, б зараз не було війни. А от то, що вона зараз на часі, вже як постфактум, то ну, це вже ну, добре, вона існує, вона гарна, вона чудова, цікава. А от... Згоден. Я не хотів би повернутися до глядача, про те, що ти сказав. На жаль, в Україні порушена взагалі театральна екосистема. У нас глядач не знає, що таке гарно, а режисер не знає, що таке погано. У нас немає цього спілкування на рівні театральний критик, глядач, режисер, актор. Я наведу, ну, ти хотів приклади, я наведу приклад. Є такий невеличкий одеський театр «Начайний». І в ньому після кожної вистави актори, режисер і глядачі збираються і там готують чай, печиво і обговорюють виставу. І це дуже класний приклад, коли театр формує свого глядача, а глядач впливає на режисера і на акторів. До речі, перед спектаклем чи після? Після. Саме після. Це дуже важливо, щоб після вистави. Такий досвід, до речі, мав театр на Лівому березі, практикував. І по тому ж, наприклад, досвіду «Вересневих самоцвітів», коли прес-конференції відбувалися до вистави, мені здалося, що краще було б, щоб це було після вистави, коли можна було проговорювати. Всі в матеріалі хоча б було. Так, так. Що, тому що і журналісти, і глядачі, які приходили на прес-конференції, вони ну, не завжди розуміли, з чим вони зараз будуть мати справу. Тому оці саме обговорення, ота критика, яка повинна звучати, вона дала б можливість режисерам зрозуміти, що вони роблять не так, а глядач, навпаки, зрозумів би, що є гарні якісь моменти в виставі, а є якісь недолугі. А так виходить, що якщо до того, це все одно, якби ти в школі перед хрестоматією прочитав критику, зрозумів, тобі би враженнями літературознавці розписали, що ти маєш зрозуміти і що відчути після прочитання цього. І ти потім сидиш і шукаєш, що я чую. Це нав'язування навіть перед виставою певної думки, певного сприйняття майбутнього. Тобто, як потім оцінювати, якщо ти вже підготувався там за 5-6 годин до вистави, і ти вже знаєш про що, як, і в тебе склалося вже якесь враження, яка це буде вистава. На початку я хотів би, щоб ми послухали те, що кажуть наші містяни, бо наші журналісти, як завжди, сходили і запитали у них, що вони думають з цього приводу. І потім продовжимо нашу розмову. Виховна. Чому? Ну, тому що вона виховує культуру населення. І виховує молоде покоління, ставиться до своєї культури, до свого народу. А думаю, виховна. Чому? Ну, зараз не до розваг, не на часі, війна. Та і та функція. Оскільки театр, в принципі, і виховує, особливо, якщо ти з дитинства ходиш в театр, ти навчаєшся якимось манерам, там, наприклад, чомусь іншому. І розважальне це теж, звичайно, тому що в театрі може бути як трагедія, так і комедія. Ну, скоріше, все-таки розважальне. А це... чому? Чому? Ну, тому що люди вряд ли йдуть з тим, щоб як-то самообразоваться, скорее всего, отвлечься от своей жизни, и вряд ли в этом есть какая-то серьезная духовная функция. Ну, театр ніколи, мені здається, навчальну таку функцію не ніс. Це місце духовності. Тому театр в любий період нашого життя, він дуже важливий. Особливо в час війни театральне саме мистецтво, воно вкрай необхідне для, скажімо так, для наших кропивничан, для гостей міста. Люди відволікаються від війни, люди можуть побачити якусь виставу і трошки поринути в цю роботу театралів.
Ну, от такі думки. От скажіть мені, я розумію, що, напевне, виховна функція мала би іти, і бажання цієї виховної функції мала би іти ініціатива від держави, правильно? Держава ж хоче таким чином, будь-якими там сферами життя, особливо культурною сферою, десь кудись соціум... Як це? Рухати, надихати, щось йому закладати, якихось правильні піар-завдання свої виконувати. От чи є зараз, я розумію, дійсно, війна, і ми, от, як деякі люди кажуть, ми просто не можемо собі дозволити розважатися. Я з цим абсолютно не згоден, але оця виховна функція, вона з кимось обговорюється, вона якось, вона є предметом дискусії, чи це просто, я сказав, виховуємо. Як виховуємо, кого? Яким чином? Є таке щось? Ну, на мій погляд, на жаль, в Україні взагалі відсутня стратегія культурного розвитку. І ну, це велика дуже проблема. Я наведу такий приклад. У нас минулого тижня в Кропивницькому був міністр культури і інформаційної політики Олександр Ткаченко. І він дуже щиро признався в тому, що вони не задають ніяких трендів культурі, театру, театрам, ну, наприклад, да? І кожен керівник театру приймає сам рішення, що йому ставити, куди йому рухати театр. І це добре, коли в театрі розумний керівник, тоді театру повезло, прямо скажемо. Але процентна і загальна кількість, ну, говорить трошки про інше. Може це тому, що, наприклад, колишній міністр культури, твій друг Ніщук, він театральний діяч і актор, і для нього це було важливо. А Ткаченко все ж таки телевізійник, тому у нас єдиний марафон Форева. Ну, може таке бути? Мені здається, що, на жаль, держава просто не хоче розбиратися, що їй робити з театрами. В мене таке є враження. Ну, театр, я ж так розумію, це тільки одна складова, бо є ж все одно. Кіно, те ж саме телебачення, література. Ну, там, якщо там немає стратегії, про яку ти кажеш, то її немає у всьому? Ні, ні. Її у всьому, можливо, воно не так дуже видно, а от в театрі особливо це видно. І, ну, дивись, трошки про кіно. В нас зайнялися кіно, да? Створили фонд, який займався. Але він, знову ж таки, займався, це не Міністерство культури займалося. Зараз такої функції у міністерства немає визначати. Оці всі. У нас немає грантової системи, наприклад. Взагалі, я б поділив би цю ситуацію на такі дві колонки. Да? У нас є національні театри, да? А є приватні театри. І це різний зовсім підхід до театральної діяльності і взагалі державної політики в галузі культури. Тому що держава повинна бути замовником у національних театрів, на мій погляд. І рухати там свої ідеї. А є приватні театри, є дикий театр Ярослави Кравченко, і в неї зовсім інші завдання. В неї завдання зробити класний продукт, будь-який, який вона продасть потім. Ну, це бізнес-проєкт. Це бізнес-проєкт. І там держав не має втручатися в діяльність комерційної такої структури. Але якщо держава фінансує національний театр, то вона повинна питати з нього, що він робить, куди він рухає театр. Я наведу такий приклад. У нас були під час уже війни гастролі театра імені Франка, Національного театру, за кордон. І вони туди повезли Шекспіра «Коріолан». У мене питання, чи представляв «Коріолан» українську культуру там? І знову ж таки, коли ми зустрічалися минулого тижня з міністром культури, я йому саме це питання задавав. Тому що в нас є свій український музично-драматичний театр. Він неповторний, він не схожий на інші театри в світі. До речі, не всяка країна може похвалитися тим, що в неї є свій національний театр. То чому ми веземо Шекспіра за кордон представляти Україну, а не Сорочинську ярмарку, наприклад, да? Театра імені Кропивницький. І це питання до держави. І таких питань через кому, насправді.
Дуже багато. У нас, окрім театру потужного і системи цієї все, є ще колосальний потенціал і фонд творів, літератури, яку можна ставити, яку можна возити, показуючи, презентуючи Україну у світі. І стосовно того, що міністерство має коригувати чи не міністерство, якщо міністерство цим не займається, то в нас існує Національна спілка театральних діячів, яка останні роки, ну, на мою думку, я є членом цієї спілки, вона дещо так зійшла в своїй роботі. Я не знаю, чому, це треба, мабуть, запитати пана Струтинського. Вся Україна, в принципі, більшість, переважна більшість, оскільки членство в Національній спілці театральних діячів – це є практично обов'язковою процедурою в роботі в державних театрах. Там перед виходом на сцену перевіряють членський квиток. При вході через чорний вхід на роботу. Ні, просто що ця структура, наприклад, яка, я так розумію, підпорядковується міністерству, бо не підпорядковується. Ну, ні, не порядковується. Вони можуть співпрацювати. Якщо міністерство не вистачає часу на театр, цим може займатися Національна спілка. І Сергій Васильович правильно сказав, що якщо потеленило театру з режисером, то він чітко окреслює вектор руху театру через призму українства, національної свідомості чи через призму комерційних якихось заходів. Ти створив театр сатири. Сучасний театр сатири. Минулому році, чи в минулому році, він став муніципальним. Муніципальним. Що змінилося у твоєму театрі, який ти створив? Що з цією, ну, цією добавкою муніципальний, що змінилося або мало змінитися у твоєму ну, сприйнятті? В моєму сприйнятті змінилося те, що до моменту набуття статусу муніципального театру, в принципі, як комерційний, як антрепризний театр, я робив те, що я хотів. А тепер? А тепер я роблю те, що я маю робити. Те, що я повинен по поклику. Ось перша вистава муніципального театру, вже муніципального театру, це вистава «Селфі зі склерозом» українського автора. І до цього в нас не було взагалі українських авторів у репертуарі. У нас були французи, англійці, німці. І наступна вистава, ми працюємо зараз, це також український автор. І от іде, тобто ми взяли на себе функцію пропагувати саме вже український продукт. Можливо, десь поміж ним будуть і якісь світові відомі речі. Але більшою мірою все ж таки... Це саме до питання замовника. Тому що муніципалітет стає замовником вистав. Я не думаю, що йому хтось щось замовляв. Ні. Хтось щось замовляв? Не замовляють, але в принципі вони мають на те право. Ну, в мерію ж не визвали, сказали, так, Романе, ви знаєте, що ну, ми у вас така вся розважальна оця штука. Давайте щось нам про Пашутіна щось зробіть хороше. Ну, якщо я щось знайду серед комедії сатири. Звиняйте, про Пашутіна немає п'єс, але я можу цю... Ну, ладно, але ж ти працюйте над собою. Так це має бути? Ні, немає. Це не 37-й, не 50-й. Воно є. Ну, тому що, наприклад, обласний театр, який фінансується обласною радою, він саме відповідальний перед обласною радою за свій репертуар. І коли обласному театру кажуть, що таки нам потрібно поставити Винниченка, то обласний театр реагує на це і ставить Винниченка. Хоче чи не хоче. Я дуже сумніваюся, що в надрах управління культури обласної державної адміністрації народилося бажання поставити Винниченка. Я думаю, що я це тобі, ж таки це театр. Я тобі навожу, це приклад. Це приклад із історії нашого театру. Серйозно? Серйозно. Ти бачиш? Так. Це, ну, у нас є вистава «Вічний закон материнства» по Винниченку, яка з'явилася в репертуарі нашого театру саме після того, як, ну, це ж не тільки, там, до речі, департамент культури, він окремо від обласної ради, да, у нас працює. Тому саме обласна рада. Але департамент, мабуть, теж має право втручатися, ну, якимось чином в роботу. У нас є активісти, які теж, ну, мають якусь вагу і теж взаємодіють з театром. Це нормальний процес, насправді. В цьому немає нічого поганого. Ви натякаєте, що десь 2-3, а то може і більше років, у нас все авторство українського і все от наше зараз треба підняти і зробити важливішим, наприклад, за того ж Шекспіра на якийсь час. Чи ні? Ну, я впевнений в чому. Ром, ти теж впевнений? У мене контрпитання, а чому це не зроблено було ще раніше?
Тому постає це питання, що зараз робити. Якби воно розвивалося якось паралельно, так, то може б і не було цього питання. Я впевнений в тому, що у нашого театру є надзавдання. Він має стати форпостом відновлення української самоідентичності. Я наведу приклад такий. В 1886 році Кропивницький повіз в Петербург свій театр. І там тоді вперше дізналися, що є інший народ, українці. Він має свою мову, він має свій мелос, він має свій танець, він має свій фольклор і свій одяг. І потрібно зрозуміти, що тоді оті шаровари, вони робили дуже велику справу, насправді, саме ідентичності українців. Це зараз вже якийсь такий негативний відтінок. Це. А тоді це було дуже прогресивно. І в тих історичних умовах театр зробив свою справу. Театр корифеїв. На жаль, на сьогоднішній день багато хто продовжує тупцюватися навколо цих імен і не розуміє, що прийшла інша епоха і потрібно змінюватись. Український музично-драматичний театр потребує еволюції. Я наведу приклад з музики, да, української сучасної. Група Даха Браха, яка бере за основу український фольклор, український мелос, українські мелодії і перетворює їх в сучасну музику, яка популярна у всьому світі. Саме такі процеси повинні, щоб відбулися з українським музично-драматичним театром. Йому потрібна еволюція, нам потрібно вивести свою театральну традицію на міжнародний рівень. І це завдання найближчих років. Ну, тому що ми повинні поставити питання, що в нас буде відбуватися після війни. На сьогоднішній день йде велика боротьба. Вона йде геополітична, геоекономічна і геокультурна. І ми повинні, і театр – це зброя, потрібно зрозуміти. На сьогоднішній день що ми бачимо? Ми бачимо, що наш ворог сьогодні вклав мільйони коштів в пропаганду своєї культури. Він возив туди балет, він возив туди МХАТ, він сформував там певне відношення до російської культури. На жаль, нас там немає. На сьогоднішній день. Той же Мак Жирков сказав про те, що нас немає на театральній мапі світу. Це правда. Я скажу більше, українського театру немає на мапі України. У нас ніхто не знає українських режисерів. У нас ніхто не знає, що ставить. Навіть в столиці, у нас немає промоції театру. Нам потрібна промоція українського театру. Дивись, у нас пройшов фестиваль «Вересневі самоцвіти». Я не побачив там, що він приходить при підтримці Міністерства культури. Це дивно для мене. Не потрібно кошти. Можливо, на сьогоднішній день у Міністерства культури там немає коштів. Але підтримати інформаційно, опублікувати якісь релізи, там після фестивалю, показати щось. Десь якась передача була, у нас виходить на телебаченні оцей марафон. Ви бачили там щось про те, що в Кропивницькому відбувся фестиваль «Вересневі самоцвіти»? Ні, цього не було. Чому? Це, ну, на мій погляд, це знову ж таки та політика, яку потрібно проводити культурно. І ще раз кажу, український театр може стати тим форпостом, який буде пропагандувати українську самоідентичність, яка нам так потрібна. Зараз я наведу інший приклад, наприклад, з книжками, з тими ж. Дивись, у нас всі знають прізвище того ж Андруховича, да? Сергія Жадана, ще багатьох. Хтось знає режисерів? Не знаю. Далі. У нас пройшла міжнародна виставка книг у Франкфурті. Наскільки я знаю, там величезним попитом, шаленим користувалися українські письменники,
які пишуть про історію України. У нас в Україні зараз багато хто цікавиться історією країни. Саме війна до цього спонукала. І театр потрібен, щоб теж рухався в цьому напрямку. У нас є цікавість до цього питання. От на що дивиться глядач в театрі? Він дивиться на дзеркало сцени. І саме там у нього є можливість відповісти на питання, хто ми. Хто ми? Звідки ми йдемо і куди? Оцінити себе. І тому це дуже важливо, щоб глядач там побачив себе, свого сусіда. Так? Там якусь ситуацію, яка йому знайома. У нас досить часто український музично-драматичний театр повертається от до того, що було 140 років тому, незважаючи на те, що відбулися шалені зміни у свідомості людей. І коли я бачу, приходжу, там дивлюся на цей приклад вистави 100 тисяч, да, для мене дуже показовий, коли один театр просто робить такий глум всього. Там я бачу дурного українця, це вже типово просто, якогось хитрого жида. І потім 100 тисяч робить театр на Подолі. І там зовсім інша конфігурація. Тому що до тої історії можна по-різному підійти. Тому що от та людина, яка захотіла збагатіти, вона є і сьогодні, з тими всіми пірамідами фінансовими і так далі. І тоді, коли глядач бачить там не просто дурного, який розважає, да, ми до цього ж питання, він може побачити дурного і розважитись, і посміятися над цим. А може побачити проблему в цій виставі, і побачити себе або свого сусіда в цій ситуації. І дивіться, там же головний герой, він вже напрацював якісь кошти, він вже заробив. Він не може бути дурним по апріорі. Він там зовсім інша мотивація в його, але ж це задача режисера зробити з цього виставу. Зрозуміло? Ну, Бенюк якраз зіграв такого одержимого прямо. Супер приклад. Це така штука, якою я і в першоджерелі начебто не бачив, так? І не бачив у попередніх оцих забронзовілих таких моментах. Я перепрошу, у нас Роман нас доволі багато слухає. Я так слухаю, мені так подобається. Просто, ти дивився ці 100 тисяч? Так, бачив. Звісно, бачив, я не міг пропустити Бенюка. Я думаю, що ті 100 тисяч, що я бачив до цієї вистави, до театру на Подолі, все ж таки і режисери, і актори, і театри, вони керувалися тими наративами, які були запропоновані ще радянською владою, мабуть, так, і всім тим, що українці дурні, хохли, і все-все-все, знищення українства. І коли приїхав театр на Подолі, ми побачили абсолютно іншу виставу, яка з ніг на голову це все перевертає, відкидає. Театру останніх, там, не останніх, а 70 років радянщини все ж таки диктували, як це все робити. Не всі знають, що, наприклад, Гамлет Шекспіра – то комедія. Але всі грають бешену трагедію. Бачиш, от ти... Захід грає все ж таки комедію, а все, що пострадянське і радянське, це всі країни, вони грають трагедію. Хоча там трагедії абсолютно, в принципі, ніякої немає. Це комедія. Ти кажеш, що 70 років радянщини нам розказували, як що розповідати. Сергій Васильович каже, що зараз нам не розповідають якийсь час. Але а треба, щоб розповідали. Ще йде, а треба від цього відрікатися. Треба нам розповідати, що і як, чи ні. Визивати в обком якоїсь партії. Я просто так, кудись визивати і казати. Так, це має бути в свідомості. Наративи раз, два, три. Всі законспектували. От у нас... Це має бути в свідомості, в голові того ж режисера, тої ж художньої ради, якщо вона існує при театрі, тих же завлітів, які підшукують матеріал. А обов'язково може знайтись людина, яка гляне трохи далі, своєю творчістю захоче щось сказати інше, і там уже і до зради зрадоньки буде недалеко. Ну, я впевнений. Я вам зараз прокоментуйте, будь ласка, одну штуку. Зерна від плану. Одну штуку. Після оцієї... прем'єри, яка не в неділю була, а закрита прем'єра була після презентації у четвер, мені на наступний день позвонив наш головний равін.
я не знаю, після цієї програми він мені позвонить теж, бо ти теж те слово вже сказав, за яке в євреї ображаються. Я сказав це до передачі, просто щоб глядач розумів. Він мені сказав, що до передачі. А чи правда, ваші камери там були? Я звичайно кажу, так, але знімали новини, не знімали спектакль. На спектакль люди мають ходити за гроші, тому ми не знімаємо. Але там мені сказали, щоб різні люди сказали, що було дуже багато проявів антисемітизму. Оце людина побачила це. От дивись, Вадим, як нам вберегти? Я відповідаю тобі. Ти зараз кажеш про те, що оця стратегія повинна формуватися зверху вниз. Ні, навпаки. Ну, як же? Ти сказав про те, що хтось в обком буде визивати. Це ж зверху. Ну, це я глузую. Будуть ні, визивати? Ні, ти глузуєш. Ти глузуєш, і саме про це ти кажеш. Про те, що глузуєш, що зверху вниз. А я кажу про те, що вона повинна формуватися по горизонталі. Коли я казав про те, що повинно, щоб були критики, щоб були обговорення, оце саме та горизонталь, яка буде формувати в тому числі режисера. І те, що зараз ми робимо, це якраз та горизонталь, яка... Ну, це ти про суспільну дискусію прямо кажеш навколо цього, правда? Так, навіть не суспільну. У нас зараз два і критики в театральних немає. У нас немає. На сьогоднішній день, після того, як відійшли в інші світи дві людини, які дійсно щось могли формувати в українському театрі, певно, нікого не залишилося. Я чесно тобі кажу, дуже мало людей. Знецінена сама професія. Тому повинна, щоб... Це формувалося по горизонталі. І повертаючись до цієї вистави, ми зараз саме це робимо. Тому що те, що ти сказав, те, що я хочу продовжити. Дивись, ми бачимо виставу по Кропивницькому. Да? І там дуже багато класного було зроблено, насправді, режисером. Там є цікаві якісь знахідки, там є... візуальна картинка, там є робота з акторами, там є, до речі, та сучасна музика, про яку я казав, і вона дуже класно там поєднана з твором Карпенко-Карого. Зовсім вона зразу робить цю сучасність. Але оті наративи, про які я казав, про дурного хохла там вже немає, тому що все-таки, ну... У нас зараз війна, і це зовсім було б недоречно. Але там є отой дурний жид. Я скажу чесно, я в житті можу говорити обесцінною лексикою, але я це слово не вживаю ніколи. Там, але в розумінні Карпенка Карова він вже був такий? Друзі, у нас ми живемо в іншому світі. Це про те, що я зараз казав. Ми знову-таки тупцюємося навколо цих імен. І ми не бачимо тієї еволюції, яка потрібна українському театру. Цю виставу неможливо вести в Європу, зрозумійте. Неможливо в такому вигляді, яка вона є. Тому що, якщо це в Карпенко-Карого, до речі, це просто один герой, і він досить там не головний, то в даному випадку режисер його робить там трійцю цих героїв, він робить таких дурних, хитрих жидів оцих, да? І це просто чистої води антисемітизм, який я побачив, і мені він дуже не сподобався. На мій погляд, це дуже велика помилка режисера, фатальна помилка режисера, те, що він зробив в цій виставі. Оце про що я казав. Що якщо от він же хотів зробити якнайкраще, правильно? Методичок вже не буде. Ми ж не живемо в радянському світі. В випадку це його бачення, і воно має право на існування. Оцінки вже будуть дані потім. Ну, пройде якийсь час, і якщо рабін не позвонить ще раз, Вадим, то вже буде зрозуміло їх точку зору. Я повторю цю фразу. У нас режисери не знають, що таке погано. У нас закінчується погана вистава. Зал встає і аплодує. І режисер впевнений, що в нього класна вистава. А якби після вистави він приходив, збиралися більш-менш просто розумні люди, і йому казали, друже, те, що ти зробив, цього не можна робити. Тому що з аргументами. Потрібно говорити про театр з аргументами. Ну, знаєш, у мене багато дуже творчих людей, знайомих, які сказали, та ви нічого не розумієте. Тут
тонкий натяк. Тут, от знаєш, це така смаківщина, в якій не зрозуміло. От він розділив єврея на трьох, щоб у них там, ну, для чого? Він в... Я ще не сходив, от тепер я обов'язково схожу на наступний спектакль. Але давайте я просто для того, щоб нашу дискусію трохи розбавити, в тому числі, є у нас думка з приводу теми програми дуже шанованої мною людини, це Ірина Дейнекіна, яка керує зараз Народним молодіжним театром «Резонанс», який вже багато років існує в педуніверситеті нашому. На мій погляд, її робота, її оця діяльність – це просто, ну просто подвиг. Ну, театр, він був різний, він і повинен бути, та також і під час війни, і розважальний, і виховний, і думаючий. Це все в місті, воно не можна його розділяти. Ну, театр – це взагалі, ну, завжди виплеск емоцій. Емоційний вплив на театр – це його функція є. В театрі я можу і сміятися, і плакати. Це є, ну, як, розгрузка емоційна. А під час війни це важливо дуже. Як вам здається, от ми ж в цьому місті живемо саме зараз, і мені там дуже часто мені здається, що над нами оцей якийсь величезний наратив «Театр корифеїв», і ми маємо на що так присісти, і як це російською благоговійно дивитися кудись вверх, розумієте, от чи не заважає нам все це розвиватися? Чи не дуже воно завелика оця супермісія? Да, я розумію, ти казав про цю супермісію. Але оце корифейство, оце те, що ми застрягли 150 років назад, чи там 140, так? Що воно таке саме. Ми начебто боїмося його змінити, його сучаснити, тому що корифеї там якось, ну, як, що ми не так до них поставимося. Було, ми ж всі начебто були на цій нараді, коли готувалися вересневі самоцвіти. Хтось одне, друге, третє пропонував. Якась жіночка, я не пам'ятаю, хто це був, з поважних театральних, я так розумію, діячів, вона сказала: «Та що ви таке пропонуєте? Це ж театр корифеїв». Розумієш, в чому справа? От, і мені аж стає страшнувато від цього. Вам ні? Тут не страшнувато. Тут просто це, ну, треба розуміти, що не треба театру корифеїв. Так, театр корифеїв – це не звання, це просто, от, ну, скажімо, дань пам'яті, та, тим корифеям. Не треба надавати цьому якогось сакрального змісту. Є дуже багато театрів в Україні, які були першими, і Ляльковий якийсь був першим, і Юного глядача був першим. Тут не потрібно, добре, нас ще називають не тільки землею театру корифеїв, але й театральною Меккою. І на превеликий жаль, в театральній Мецці існує 4 театри всього-навсього. На відміну у Львові 11 державних і 36 недержавних. Про Київ я взагалі мовчу. Ну, я розумію, вони більші. Немає розвитку. Тобто, я б сказав би, я не хочу нікого образити, але все ж таки, оце возвеличення самого поняття корифеїв, це якесь таке, ну, монополізм, скажімо, на театр взагалі в місті і області. Хоча, з іншого боку, трошки не тим займаємося, бо всюди розповідаючи про театр корифеїв, ми забуваємо про безпосередню роботу взагалі театру як мистецтва. І вже був прецедент, Сергій Васильович, не дай збрехати, що деякі театри вже заявляли своє право на першість заснування в Україні. Тобто ми відволікаємося на одне і забуваємо про головне. Що театр має, як розвиватися безпосередньо в Кропивницькому області? Ваша думка про корифейство? Я вважаю, що нам навпаки потрібно плекати те, що витоки українського театру саме на цій землі. І продовжуючи думку про те, що багато хто хоче у нас відібрати це, я наведу, наприклад, той же приклад
вересневих самоцвітів, да, нашого театрального свята, я теж вже бачив, що ми знаємо, що це найстаріший театральний фестиваль в Україні. А у нас вже є випадки, коли інші фестивалі заявляли про те, що вони являються першими. Та якщо ми втратимо оцю пальму першості, то ми взагалі можемо втратити, ну, дуже багато потенціалу. Ми і так дуже в великій провінції знаходимося. І відмовлятися від цих можливостей, які надає звання першого українського театру професійного, ну, на мій погляд, це було помилкою. Ну, а не здається вам, що навпаки, якщо ми, як ти кажеш, земля першого театру, якщо до цього, ну, прямо там суперсерйозно до цього ставитися, то ми навпаки маємо право на будь-який експеримент, наприклад. Да? От можна ж по-іншому до цього поставитись. Не то, що ми такі заскорузлі, такі, ми отакі прям всі, але ми сповнені якогось, ну, суперповаги до самих себе. А щодо, ну, навпаки, нам все можна. Ми можемо, якщо ми вирішили отак, якісь експерименти. Ну, в хорошому, звичайно, якісь суперексперименти, щось таке. От чому не в цю сторону своє корифейство направити, наприклад? Я ж про це, всю програму про це кажу. Я кажу про те, що нам потрібно нашу історичну традицію, нам ще треба піднімати і піднімати, ну, і піднімати до міжнародного рівня. Нам є куди працювати. Не потрібно тупцюватися на місці. Нам потрібна еволюція. Я саме про це кажу. У нас є думка ще одного експерта. Це театральний блогер Сергій Винниченко, київський театральний блогер, який, до речі, записав своє відео з відповіді на наше питання у театрі на Подолі. Я думаю, це символічно дуже. Очевидно, що адепти суцільних документальних вистав так само не вигрібуть, як і ті, що ратують за самий лише розважальний жанр, щоб комедію відволіктися від телеграм-пабліків. Тут питань рівно два. Перше. Посередні постановки глядача провокують повертатися до своїх мобільних гаджетів, а там знову стрічка новин. І друге. Що саме розуміти під комедією чи трагедією? Похід за жанром – це більше до кіновибору. Засновник Львівського театру Леся Курбаса Володимир Кучинський зауважив, що зараз треба ставити комедії, але такі, щоб мізки їхали. Тому нам швидше потрібні не жанри, а режисери. Справжні, наповнені, такі, що думають, рефлексують, мають власну позицію і готові її відстоювати в своїх роботах. Режисери, яким є що сказати, а не бездумно повторювати слова далеких драматургів. В цьому магія театру. П'єсі може бути скільки завгодно років. Сотня Брехтівському, 500 Шекспирівському, бо взагалі створена Софоклом 400 років до нашої ери, чи дописана Леною Лягушонковою під час обстрілу Київської ТЕЦ в лютому 22-го року. В театрі п'єса – це всього лише привід для розмови із глядачем. І якщо все, що пропонує театр – це переказ завченого тексту, майже напевно це поганий театр. Якщо театр не дивує, для чого він потрібен, такий театр? І тут питання далеко не завжди в бюджетах і спецефектах. Очевидно ж, що на рівні комп'ютерної графіки та трюків кінематограф переможе. Але в театрі є те, що неможливо ані змонтувати, ані занімувати. Вражаючі постановки не ті, в яких тобі, як глядачу, розказують про різанину в далекому Ельсинорі, а ті, де режисерський погляд показав мені себе, поставив дзеркало суспільству, спровокував в ньому зміни. Театр сьогодні такий, яким суспільство буде завтра, говорить філософія театру Лесь Курбас. Український театр вже пострибав в шароварах, погорював над надуманими трагедіями та похихікав з плінтностого гумору Рея в Куні. Наступна функція – думати, мислити, розвиватися і змінюватися. Самостійно, а як наслідок і загально національно. Тож, ходіть до театру за будь-якої нагоди.
Ну, от мені здалося, що прям чудові формулювання. Майже все, про що і ми тут говорили, але ну, з такої дійсно точки зору людини, яка багато подивилася. От з точки зору того, що ми з вами дивилися. Скажіть мені, будь ласка, Сергій Васильович, потім Роман, яка постановка, яка п'єса, який спектакль найбільше чомусь вас навчив або виховав колись? Це може бути там і в школі. А який був найбільш розважальним? Ну, це ж я досить багато можу назвати вистав. Я не можу назвати одну виставу. Ну, я можу згадати, наприклад, виставу, яка відкривала перший фестиваль Кропивницький. Це була вистава Івано-Франківського драматичного театру імені Франка «Нація». І мені здається, це та вистава, яку потрібно дивитися українцям. Також я можу згадати виставу, наприклад, Одеського театру «Василька». Це зовсім свіжа робота «Серце навпіл» по Марії Матіос. Я б рекомендував би теж саме такий театр. А з розважальних? Вистави. А з розважальних? Ну, що? От просто... Розважальних... Да, ну, ті ж вистави «Дикого театру», вони досить розважальні, досить веселі. Ти спектакль Бутовського дивився? На жаль, ні. Значить, ну, як він може, а як він може об'єктивно говорити? Я по тому і не говорю. Ром. Для мене ті, які запам'яталися взагалі за все моє життя, я був дуже сильно вражений, це було досить давно, це «Солодка Даруся» Франківського театру, також Марії Матіос. Я її бачив, мабуть, років 17 назад, і це була ще тоді прем'єра їх театру, вони приїздили до нас. Матеріал, режисура, вона режисура майже збережена. Ну, чудові. Вони заставляють дуже багато подумати. Я не знаю, як там виховний момент, але задуматись є над чим. Ще одна вистава, від якої я в захваті, це вистава театру імені Лесі Курбаса «Перехресні стежки» Франка. Просто там чудовий дует Федорчук і Стефан. Ну, це... Оце, мабуть, колись стануть корифеями, їх також назвуть корифеями сучасного українського театру. А з розважальних, ну, їх дуже багато, їх дуже складно якось оцінювати, оскільки у мене в будь-якому випадку суб'єктивне відношення до розважальної ніші театру. Ти вважаєш, що крім тебе, ну, краще тебе ніхто не розважить? Боже, збав, я так ніколи не скажу, але маю право так думати. Ну, коли тобі треба розважитись, куди ти підеш, в який театр? Ну, це буде Київський театр оперетти? Чи на щось ти підеш розважатися в театр Кропивницького? На ту ж Сорочинський ярмарок. Чесно, я скажу розважатись, я до театру не ходжу. Я до театру ходжу, мабуть, виховуватись. І тут я хочу сказати ще третю таку функцію, яку я виділив поміж всіх – лікуватись. От все ж таки, як Алек Болдуін, дуже потужний актор, він сказав, я вхожу до театру повсякчас, якщо в мене є час, виключно в лікувальних цілях. Супер. Це нам якраз цієї третьої позиції не вистачало. Як розважати, виховувати або лікувати. І під час війни, якщо ми вже говоримо про сьогодні, сьогодення, то я думаю, що і виховна, і розважальна функції, вони все ж таки дещо відходять на другий план, і зараз зростає попит на лікування театру. Ну тоді вже я скажу. Я вважаю, що якісь найбільші враження на мене. Перше, коли мене ще в школі заставили піти, обов'язково піти подивитися український театр. Ну, саме наш, звичайно. І от я зрозумів після перегляду «В неділю рано зілля копала», що я більше такого ніколи не хочу дивитися. Я не кажу про те, що зараз, як хто ставить. Саме тоді, всередині 80-х років, тому Вадиму Мурованому, якому було там 16-17 років, це не сподобалося абсолютно. І я вважаю, що або треба фільтрувати якісь, ну, в тому числі, не для кожного глядача це, не кожному глядачу це заходить. Але це на мене справило таке враження, що я дуже довго не ходив в театр. Потім я, вже працюючи в Києві, по роботі, дуже багато всього класного бачив. Знайомий з багатьма не режисерами, з режисерами менше, а от з акторами так, і тому потрапляв в тому числі на хороші антрепризи і так далі.
Другий раз у мене повністю відбило бажання ходити в театр. Відбила постановка Романа Віктюка «Мастера і Маргарити». От від Булгакова там залишилося, може, 4%. А все решта це було ну, абсолютно незрозуміло для мене феєрія. І я вважаю, що, от знаєте, коли мистецтво стає не те, що для своїх, а для тих людей, які вже перенаситилися мистецтвом, і ми вже показуємо щось таке їм. Ну, от вони бачили там 200-300 різних постановок «Майстра Маргарити», перечитали його, а ви от такий ще не бачили варіант за цими всіми. Гей, оцим. От мені здається, що теж не втрапити в таку халепу, щоб ну, будь-якого глядача, мені здається, треба поважати, цінувати, бути йому вдячним. Бо якщо йому кожен раз там шокувати якимись речами, це теж неправильно. Я тепер зрозумів, яким чином сформувалось твоє відношення до театру. І насправді це дуже велика проблема. І мені інколи здається, що саме через це пройшли багато наших чиновників від культури, в тому числі, які там в дитинстві отримали якісь психологічні травми від перегляду театру. Тому, по-перше, дуже важливо, щоб був високий рівень у цього театру юного глядача, лялькового театру, там, де формується відношення дитини до театру. Це перше. Друге, ти знаєш, я минулого року бачив таку дику зовсім картину, коли строєм вели учнів, ну, це здається, з школи мистецтв, до театру. Вони йшли строєм, потім в них фоє відбирали мобільні телефони, щоб вони не відволікалися від театру. Так. І потім вони дивилися просто якусь страшну постановку. Просто. Це, до речі, ну, приїздив тоді театр з іншого міста, це не був наш театр, теж не буду називати, який це був театр. Ну, тому що це, я пішов там, мабуть, там, на 20-й хвилині перегляду вистави. Все було зрозуміло. А ці бідні діти, вони, мабуть, сиділи з класним керівником до кінця. І вони теж там отримали, мабуть, ту психологічну травму, яка відвернула їх від театру. І це саме страшне, що відбувається, ну, що може відбуватися в театрі, коли юний глядач приходить і бачить якісь такі страшні постановки. Ну, давайте ще скажемо, що може нас почують і дослухаються, що в Кропивницькому от, дійсно і немає театру юного глядача. Є ляльковий театр для дітей і вже дорослі театри. А от саме той, скажімо, постпубертатний період виховання і взагалі життя людини, у нас немає що дивитися. Нема кому показувати маленького принца і же з ними. Тобто у тої виховної функції на певному етапі розвитку свідомості людини у нас прогалина. Можливо, от ну, це насправді, знову ж таки, це питання до того, що вже в дуже великий час у нашого театру обласного академічного немає керівника. Тому що саме керівник театру повинен формувати, знову ж таки, цю театральну повістку. І саме він мав би забезпечити, щоб для всіх різного віку глядачів були якісь вистави. На жаль, дійсно, у нас не дуже багато подібних вистав у нашому театрі. Я скажу більше, до недавнього у нас і зовсім не було вистав на малій сцені, на камерній сцені. Дуже добре, що вони з'явилися. Вони з'явилися, я тобі скажу більше, саме після фестивалю Кропивницький, коли ми зробили там дуже велику програму саме на камерній сцені, і після цього там почали з'являтися вистави. До речі, це зовсім інше сприйняття театру на камерній сцені, коли ти сидиш поруч з актором, бачиш його всі емоції, зовсім інший театр насправді. Ну, наразі скоротилося, я так розумію, взагалі їх було дуже багато, там 8 чи понад 10 вистав на малій сцені, але з відходом, ну, коли пішов колишній режисер, то
До двох скоротилося. Ми всі, і навіть Роман сказав, що він ніколи не хоче розважатися, а скоріше виховуватись і лікуватись. Тому немає у нас різночитань начебто в цій темі. І мені здається, що як Сергій Васильович абсолютно правий, що треба виховувати з отакого маленького, виховувати глядача, так і треба всім суперекспериментаторам теж треба пам'ятати про те, що людей заодно і розважити трошечки, і повчити, але не так, щоб, щоб приторно було, не нав'язливо. Бо таке теж відвертає страшенно. Я правильно кажу? Мені вдалося кілька дуже великих експериментальних речей подивитися. Ну, починаючи з того, що в Відні я бачив летючу мишу, в якій графа Орловського грала жінка. Чомусь жінка з такою бородою, як наклеєною, як у Романа. Чому так було вирішено? Незрозуміло. Можливо, там свої якісь нюанси. Потім я бачив у Віроні Ромео і Джульєту, коли Ромео виїжджав на сцену на баггі. А потім я ще бачив там же, через кілька років, Кармен, яке було її дійство було перенесено у 40-ві роки 20-го століття, і вони там танцювали на броньовиках. Багато дуже експериментальних отаких речей. Я про те, що там п'єса залишилася тою самою. Та ж сама історія Ромео і Джульєти. Вона ніколи не діла. І якщо це про любов, про кохання величезне, смертельне, то щоб ти там не витворяв, воно все одно. І резюме та, і оте дуже класне отакі моралітет, воно все одно залишиться. Я про те, щоб ми, напевне, не втрачали всього цього. Якісь, як це, фіналізуючі речі будете казати, маєстро? Ну, я до того, що головне, що було от відчуття смаку, коли воно є у режисера, коли він розуміє, в нього є смак до прекрасного, до мистецтва, тоді в нього все добре. А якщо в нього відсутнє це, то тоді в нас з'являється та сама спекуляція, і тоді він перестає бути митцем. Театр безпосередньо взагалі виник і створився як розважальний захід. З часом він набув тої функції виховної, навчальної, прийшовши, як я вже говорив, до лікувальної функції. Всі ці три функції, вони, об'єднуючись, працюють на свідомість людини і роблять її краще. Тому відвідування театру і переглядання гідних речей – це дуже поважна справа. Одне питання, що гідне, а що ні для перегляду? Ну, на мій погляд, він не зовсім як розважальний з'являвся. Тому що, якщо згадати, наприклад, відомого генія Леонардо да Вінчі, то усі всі його винаходи, які нам відомі, він їх створював для театру, насправді. Коли він переїхав із Флоренції в Мілан, він почав займатися там театром. І він оце все, що оці всі крила там і так далі, він створював саме для театру. Тому там театр поєднував все насправді. І синтетичний. Індустрію розваг, і щось нове, розумне, і якісь технічні засоби. Тому театр може бути отим ручьйом якихось ідей. І мені здається, що головне, щоб, знову ж таки, режисер, актор був творцем. Творцем і митцем. Ну, а нашим глядачам, і не тільки тим, хто дивиться нас зараз в телевізорі, або в Ютубі, або в Фейсбуці, а тим, хто ходить в театр, я побажаю просто багато дивитися треба. Ну, це ж як в кіно. Треба багато дивитися кіно для того, щоб зрозуміти, що і як. І потім, подобається або не подобається, можна було сказати вже, як кажуть, будучи в матеріалі. Я вам, друзі, дуже дякую за сьогоднішню розмову. Це були нові правила, говорили про театр. До наступної зустрічі.